«Танцюй в ім'я перемоги» – фестиваль під такою назвою проходить в Кропивницькому уже вдруге. В хореографічних змаганнях взяли участь понад 400 учасників, наймолодшим з них – 6 років. До фестивалю долучилися танцівники з Києва, Миколаєва, Одеси, Черкас, Харкова, Дніпра, Сміли, Кам'янки, Кривого Рога, Олександрії. Переможці отримали призи від партнерів та спонсорів. Усі зібрані кошти, а це понад 20 тисяч гривень, передали до простору «Кропхаб». Їх витратять на потреби військових.